Українського торговельно-економічного інституту КНТУ ми маємо директора. Результати голосування. Про обрання претендента для рекомендацій на посаду директора Вінницького торговельно-економічного інституту Київського національного торговельно-економічного університету. Роздано бюлетені 80, виявлено в урнах 80. Результати таємного голосування. Замкова Наталія Леонідівна 76 за. Максимчук Борис Анатолійович – за, 2. Поляков Андрій Павлович – 0 голосів, 2 бюлетні є недійсні.